Тримання під вартою чи застава у 76 мільйонів гривень – таке рішення ухвалив Печерський районний суд Києва начальнику головного управління Міноборони Дмитру Марченку, якого підозрюють у корупції, закупівлі неякісних бронежилетів для військових ще й за завищеною ціною. Про це заявив очільник ДБР Роман Труба. Обшуки у справі про закупівлі Міноборони були ще влітку. За версією слідства, йдеться про шкоду державі у 100 мільйонів гривень. Додам, на обрання запобіжного заходу очікують ще четверо підозрюваних у цій справі. Слідство вважає, ці люди умисно за згодою закупили військовим саме браковані бронежилети.